Всім привіт! Сьогодні поговоримо про таку процедуру, як ультразвуковий смаз-ліфтинг. Що це саме таке, навіщо воно потрібно, як діє ця процедура і в чому її сенс. Це насправді дуже цікава процедура в плані підтяжки обличчя. А по факту хірурги, коли роблять хірургічну підтяжку обличчя, саме цей слой вони підтягують. Насправді потрібно лише одна процедура, якісно виконана, з розумінням своєї справи. Насправді це теж індивідуально. Найменший результат, який може бути, це 2-3 роки. Це найменший результат. Як правило, це фіксована процедура з постійним ефектом. Тобто, коли ви отримуєте ліфтинг, ви його бачите, і він фіксується практично назавжди. Єдиний момент, ми ж не молодшаємо, ми старішаємо. Тому частково, поступово, дійсно, ефект буде проходити.